Цей хлопець за плечима має неабиякий досвід і вже встиг показати свій талант на пісенному шоу, також завоювати бізнес, втратити і зробити ще багато чого. А тож сьогодні до нашої студії він приїхав не один, а зі своєю дівчиною. Тож зустрічайте гості з Харкова. Влад Шеріф, ось такий хлопець, креативний продюсер, режисер музичних кліпів, автор, виконавець пісень, брав участь у співочих шоу, креативних музичних проєктах, блогер, бізнесмен, власник служби доставки піци і автор курсів з просування в TikTok та Instagram. І Юлія Щаслива, блогерка та акторка, також вже показала свій талант, і можна пишатися, що саме такі от, така пара, ви об'єдналися, і це дуже добре. Ви разом. Так? Так? Ми раді вас бачити в нашій студії. Отож, ура! Ми теж раді, так, що ми тут. Ви доїхали з Харкова, як взагалі Дніпро, як вам, чи вам сподобалось наше місто? Чесно вам скажу, наш отель находится в таком месте, которое совсем не презентабельно. И мы приехали, спрашиваем нашего водителя, это центр? Он говорит, да. Но он, наверное, решил приколоться. Мы понимали, что это реально центр. И первые впечатления были, мягко говоря, отрицательные. Да, потому что реально, ну там такие руины были. Потом нас отвезли в центр, показали вашу красивую вот эту башню. Там у вас, короче, елка уже стоит, а в студии не стоит. Ясно, ясно. Ну, ще буде, ялинка, все по черзі, все, да, по порядку, тобто все в нас буде. От, і свято, звісно, що наближається. А хотіла запитати вас з приводу такої діяльності. Незважаючи на такий молодий вік, вам 23? Да. 23 роки, так? А ви вже встигли займатися і бізнесом, і вже співали, і у вас є і свої справи, і різні проекти. Ну як так? Чи не боїтесь, що так швидко ви одразу почали, стартанули, а до кінця життя ви можете розслабитись і, можливо, не буде такої активності? Вы знаете, я серьезно всеми своими процессами начал заниматься лет 18, и я сейчас жалею, что я не начал это делать в 14, в 16 лет, потому что у меня есть спортивный интерес, и мне хочется, у меня есть цели, я их хочу перевыполнять постоянно. И наоборот, я задаю себе вопрос, о чем я буду думать в старости? Типа, не буду ли я жалеть, вот как вы сказали, что у меня там нет молодости, там занимаюсь какими-то своими проектами, не буду. Мне это нравится, я от этого кайфую, это моя позиция в жизни. Работать, зарабатывать, тратить и отдыхать хорошо. Юль, ну достатньо, так? Ну, да. Я з приводу Влада, я так бачу, що ви так, гармонійна така пара, дуже приємно, що разом, і ось так вам вдосталь один одного поки що на сьогодні. Ну, да. А ви також дівчина непроста, ви актриса, і треба до вас також, мабуть, звикати, дивитися, що ви можете запропонувати, і як Влад на це відреагує. Чи завжди ви разом можете зробити якусь власну справу, чи все окремо у вас? В основному ми робимо все, як говорить Влад. Ага. Тому що він хазяїн в домі, а я, як говориться, він голова, я шея. Угу. Ну, вам цього не замало? Не хочеться зробити щось по-своєму, то так, щоб, можливо, Владові теж сподобалось? І... Абсолютно ні, я повністю йому довіряю, і в итоге все, як він говорить, і коли ми щось робимо, це все приносить хороші плоди, тому просто я довіряю йому на 100% в будь-яких питаннях абсолютно. І в плані контенту, в плані всього. Якщо я щось роблю, якщо я показую йому відео, і він його якось критикує, я його перезаписую і навіть не спорю з ним. Угу. Ну, тобто ви маєте вже, мабуть, досвід достатній, так, для того, щоб мати вже свою власну думку і знаєте, що зайде, що потрібно, наповнення, яке повинно бути у цьому відео, так? Да. З приводу ось такої режисерської роботи, креативної, на що ви націлені і яка мета в створенні такого контенту, що хочете донести і що зараз працює? Всегда работают эмоции. В любом видео, в любом кино. Я занимаюсь режиссерством, я снимаю музыкальные клипы, я снимаю YouTube-проекты, короткометражные фильмы даже приходилось снимать. И вот хорошо работают только эмоции. Если человек в кадре сырой, если режиссер не смог передать позицию человека, то любой продукт на выходе будет неинтересным. То есть тут важно вот найти правильную точку
между режиссером, между оператором и между человеком в кадре, чтобы все сделать гармонично. У меня это получается. Я не знаю, как. Ну, ви головний на майданчику, так? І всі вас слухають, прислухаються, так? Так, у мене навіть є рупор такий, там написано «Влад Шеріф Продакшн». Всі по містам! Ага, то ви так і працюєте. Ну, Юль, вам доводилось з Владом працювати? Саме з ним? От на майданчику, щоб він вам якісь робив вказівки? Так, мені приходилось, і он настолько строгий, что его некоторые боятся. И некоторые подружки даже, когда видели, как он работает, говорят: «Юль, а ты не обижаешься, что он вот так вот прям кричит на тебя? А ну встала, встала нормально, лицо расслабила». И я говорю: «Нет, конечно, это работа, я вообще ни в коем случае не обижаюсь, я ему благодарна за то, что он так может и не сюсюкается ни с кем, и со мной в том числе». Угу. Ну, такий суворий. А я собі не уявляю, як ви можете в житті чогось випробувати. Ну, от, наприклад, тут у вас були такі моменти, коли щось були якісь неприємності, так? Коли довелося щось втратити, наприклад. Ну, яка втрата була найвагомішою для вас і до якої ви не хотіли би повернутися ні в якому разі? У мене було дві великі втрати в житті. Перша – це в 16 років я зв'язався з чоловіком, який мене продюсував. Цей чоловік мені дав колосальний опыт роботи там на сцені, як вокаліста, тому що я і свою кар'єру пробував робити. Вот. Но я в тот момент занимался Ютубом, я в тот момент занимался своими проектами уже. И он говорил: «Тебе это не нужно. Тебе это не нужно». Говорит: «Посмотри, как ты себя ведешь, типа, на своих, там, на своем канале. Это детский сад, ты там снимаешь челленджи, снимаешь какие-то веселые видео. Ты серьезный человек, тебе надо петь серьезные песни». И он с меня выбил это все. И вот я очень жалею, что я с ним связался. Это ж вагома трата, да? Для вас, я думаю, так. Для мене, так. Якщо ви... Но я рад, що ця вагома трата случилась. Ага, от, бачите, так, не буває, да. Просто это так. Це позитивна вагома трата. Да. Ну, ви вже тепер повернулись до себе? Я вернулся к себе буквально спустя год, після того, як ми розорвали з ним контракти. И это было достаточно просто, потому что, ну, я просто начал делать все, как я хочу, и мир вокруг меня тоже начал меняться, люди новые появляться, очень добрые люди, которые мне помогали, ну, то есть все вот так тут скомпонировалось. Ну, а той дитячий садок, про який казали, він повернувся, і він почав працювати? Он начал работать в меру. Может быть, тогда я действительно не знал мер, потому что, ну, в меру своей молодости, неопытности. Вот. Поэтому я и благодарен этому человеку, что он меня как-то... Поставив на місце. Поставив, ну, можливо, на місце, да. В той час. Но я рад, що він мене поставив, а я красиво здвинувся обратно. І повернулись назад до себе самого. Так, треба бути собою, це завжди. В будь-якому проєкті і взагалі в житті, коли людина себе знаходить, вона дійсно стає щасливою. Ну, а з Юлією, так, яка справді щаслива завжди по життю, то я думаю, ще краще. Так? А от з Юлією, коли ви познайомились? Пізніше, вже після того? Да. Ні. Прямо ну, как во время этого. И Юля в меня влюбилась такого, какой я был раньше. То есть веселого, харизматичного, энергичного, дурачка чуть-чуть. Потом она заметила этот переходный период, но она осталась со мной, потому что нас связывали очень многие рабочие вопросы, нам было уютно, комфортно вместе. И мы это переросли вместе, и сейчас нас все устраивает друг в друге. Нас познакомил, кстати, Женя Белозеров, известный блогер. Он финалист «Фабрики звезд». Короче... Ну, бачите, як добре. Все в житті не просто так, і треба пройти якісь, мабуть, випробування для того, щоб знайти себе вже врешті-решт. Абсолютно. Без цього не буде. Юль, от з приводу вашої акторської діяльності, от ви кажете, що вмієте працювати, і насправді людина, коли переймає іншу роль, вона, мабуть, повинна бути іншою на той час. У вас вдається таке перевтілення, чи воно все ж вимагає якихось внутрішніх резервів, і ще більше їх треба діставати? Ну, мені легко в камері сміятися іскренне, плакати, быть разной. В общем, все, что прописано в сценарии, я это легко делаю. И после работы я выхожу с роли и
то есть нормально, на мне это никак не отражается. Нет такого, что у меня там обессиленная я какая-то. Mm-hmm. Я могу прийти домой и начать снимать потом лайки, тиктоки, влоги на Ютуб после съемок, и это нормально. Ну, може, це, знаєте, такий запас енергії. Він просто ще не вичерпався, немає такого вигорання ще поки що. Тому що актори також говорять і про те, що вигорання таке буває. Ну, це в будь-якій сфері, так? Коли людина вже себе перенаситила тим, чим вона займається, врешті-решт такі трапляються такі випадки. Я слышала очень часто про вигорання, но за мої 30 лет у мене такого не було ні разу, абсолютно. Вот даже у Влада було. Он говорит, я не хочу ничего снимать, у меня нет настроения. А мы приехали в отпуск, я говорю, ты что, надо снимать, надо целыми днями делать контент. Ви багато, ви цим займаєтесь постійно? Ну, це ж не знаю, треба встати зранку, вімкнути камеру. Так і є. І не прощатися з нею до вечора, лягати спати теж. Іноді камера на ніч не виключається. Угу, тому що цікавіше. Тож наш контент. Ну, так. Ну, справді, треба постійно підігрівати вашого глядача, слухача, хто у вас є, так? Це той контент, який живе разом з вами. Да. А чим ви їх вже ж багато чого показали? Чи ви просто міняєтесь, і вони разом з вами? Як? Я не знаю, правильно я понял вопрос или нет. Типа мы растем, и интересно ли с нами... Ну так, и вы изменяются також, да. Можливо. Получается так, что наша аудитория еще с детства, со мной, к примеру, ну, угу. Юля, та же ситуация, мы еще не были просто знакомы, и они просто, вот, поколение растет, растет, мы растем, и их интересы, и наши интересы совпадают в большинстве случаев, и все. Ну, підлаштовуватись під інший контент ви не будете? Ну, наприклад, під молодь там, чи під старших, як? От в майбутньому. Когда нам буде 50, а Юлі 57 в этот момент, ми 100% будемо очень активні. И там уже, ну, как бы, судьба скажет, кто нас будет смотреть. Но я уверен, что это будет и молодежи интересно, и взрослому поколению, потому что мы будем классным примером не унывать, жить радостно и дарить позитив себе и людям вокруг. А, Влад, ну ви співали, так, пісенний конкурс, він вам приніс успіх, так, ви цього очікували? Це була мрія, чи ви хотіли, може, щось інше? Взагалі, як з пісенною кар'єрою у вас склалося? З музикальною кар'єрою поки не складається. Ну, я не скажу, що це моя основна ціль. Я не скажу, що це моя мечта. Поки що мені інтересніше продвигати інших людей. Угу. І мені, я отримую від цього удовольствие в організаційних питаннях, в ну, каких-то вот таких тут між собойчиках, між артистом. Я ж і артистів теж продюсував некоторих. І мені цей процес подобається більше, ніж самому виступати на сцені. Але ж ви маєте талант, у вас такий чудовий голос. Ну як ви так? Знаєте, залишити? Мільйон людей талантливих, мільйон. Але цього мало зараз, к сожалению. До речі, а що треба зараз для того, щоб бути от успішним, щоб бути на хвилі, як то кажуть? Наверное, надо правильних людей вокруг иметь, которые тебя направят, подскажут, куда-то, так сказать, приведуть. Ну, от очень так, воно має значення, але ви основний, так? І тут ми вже бачимо, що ви направляєте вже багатьох. Да. Тобто, незважаючи на такий молодий вік, ви вже можете багато чого зробити і багато чого порадити. Прислухаються, і це добре. З приводу контенту тут зрозуміло, але ж ще бізнес. Ви ще намагаєтесь крутитися в різних сферах. І бізнес, і харківський бізнес. Як взагалі з цим? Чи не хотіли би ви до Києва переїхати, наприклад? Бо в столиці ж там все крутиться, а в Харкові, можливо, не так, як хотіли. Ехать в Киев – это большой шаг, потому что у нас в Харькове уже вся структура выстроена, у нас очень много знакомых, у нас очень много связей, и в Харькове работа уже налажена. То есть если ехать в Киев, то это нужно делегировать процессы, чем я сейчас и занимаюсь в Харькове, чтобы ехать в Киев и строить все заново, и имелась финансовая подушка. Спокойствие душевное, да, за то, что ты не останешься там без работы. Ну, то есть, вот такой вот вопрос надо закрыть, в Харькове все делегировать, поехать в Киев и заново все начинать. Ну, є такі думки, все. Конечно. Так, ну, конечно. Це зрозуміло, ну, переважна більшість зірок і взагалі людей шоу-бізнесу, вони таки
їдуть в столицю, тому що там крутиться основне все. Так? І, на жаль, я не знаю, можливо, це добре, звичайно, але хочеться, щоб і в таких містах, ну, як Дніпро, наприклад, Київ, вибачте, Харків там, чи Запоріжжя, так, щоб там теж все крутилося. Ну, це я так лише думаю. Мені здається, що було би добре, аби зараз, до речі, з транспортом проблем немає, відстань вже не враховується, тому, в принципі, можна робити все на місцях. Юль, як вам з кар'єрою акторською? Чи доводиться часто подорожувати, виїжджати кудись? Последнее время я больше трачу сил на то, чтобы развивать свой блог, делать свое кино и быть хозяйкой в своих соцсетях, на Ютубе, в ТикТоке. Вот за полгода я набрала, за последние полгода почти 1 000 000 подписчиков в Лайке. Я понимаю, что там детская аудитория, но мне тоже, как говорится, не хочется отставать от молодежи. В общем, мне больше нравится создавать, если честно, свои фильмы. І мені би хотілося, щоб Влад почав своє кіно додаткова, знімати. Додаткова робота, так? Ну, все одно, платити ж не треба, так? Своє щось можна зробити, але це, мабуть, може пізніше, так? Після основної роботи, після того, як вже Влад буде вільний, як то кажуть, зможе тоді допомагати. Чи як у вас от з цим? Делегуєте якось ви свої питання особисті? А конкретні? Ну от що, Юля, наприклад, захоче завтра зняти кіно. Чи будете ви все кидати і знімати для Юлі? Мне... Простіше. Ні, я не можу працювати сам для себе. От у мене от це єдинственна моя проблема. Мені складно з собою займатися. Юля, ще я как-то вижимаю з себе останні соки, але я не можу їй сказати жорстко там щось, тобто все одно в меру. Плюс я з Юлею працюю, більше переживаю за результат, тому що вона мені рідний чоловік, вона мені може потім сказати, мені там не понравилось, як ти мені сказати то. Тобто, коли я працюю з клієнтами, вони розуміють, що я режисер, якщо я сказати то, значить, це буде уместно. А працюю з Юлею, вона може возразити, вона може в неловке положення мене поставити. І дійсно, я лично переживаю, що результат може бути ще краще, тому я не тороплюсь просто з роботою з нею. Але коли-небудь ми до цього прийдемо. Но сейчас мы делегируем, действительно. Сейчас некоторые процессы мы нанимаем людей, которые занимаются съемками. Ну, то это складно, справді, займатися і однією справою, і іншою, і все робити. І ще ж хочеться для коханої зробити контент, щоб не соромно потім було. Це справді, це так треба. Ну, нічого, час ще прийде і покаже своє, так? Ну, і наостанок хочеться все ж запитати, от наскільки ви вважаєте, ви вже зробили, виконали якийсь план? Що можливо, от майбутнє, ну воно ж не за горами, так? А, можливо, є якісь проекти, в яких хотілося б вам вдвох взяти участь. Можливо, є ті якраз невідкладні справи, якими ви будете займатися от прямо зараз. Ми хочемо хорошо відпочити, а потім хорошо віддихати. Хочемо заробити на дуже хороше будущее наше. На очень хорошее будущее всех наших окружающих родственников. И мы к этому сейчас стремительно идем. И если по процентам считать, мы выполнили сейчас 2% из того, что нам еще предстоит выполнить. Да. Большие цели. Юль, це треба настільки зарядитися такою енергетикою, щоб витримати все. Ну, от, Влад каже 2%, так? Ну, якщо із 100, то ви ж собі уявляєте, скільки треба працювати, ну, і в якому темпі? Для мене, наприклад, для нього це 2%, я оціню більше те, що ми зробили, я вважаю, що це 10%, я не вважаю, що це 2%. Ну, нічого, все одно, на Влада більше випаде, доведеться працювати. Ну що ж, хочеться таки перед Новим роком, вже так в нас грудень, хочеться почути від вас побажання усім, ну і, можливо, ви щось для себе бажаєте в цьому році? Побажання усім. Люди, будьте добрі, щирі, радуйтесь всьому навколо. І хай там щось трапляється, да, неприємне. Все ж таки буде біла полоска, біла смужка, яка вас буде потім радувати. Це просто, коротше, бажаю вам легко переживати якісь невзгоди. Нормально. Супер, супер, класс. Влад, так, Юльчик. А я желаю побольше времени уделять своим близким. Это очень важно. Бабушке, маме. Прямо сейчас позвоните, просто так наберите и скажите, что вы их любите.
Папі. Супер, я вам дуже дякую. Вам бажаю ялинку поставити вже грудень. Добре, зробимо обов'язково. Ну що ж, ось такі гості були у нас з Харкова. Ми дуже раді, що ви завітали до нас. І сподіваємося, що наступного разу також не обійдете нас стороною, прийдете. Успіху великого вам, щоб ті 100% таки відбулися, сталися, щоб все зробили заплановане. Ні в якому разі не здались, ну видно по вам, ви цього не зробите. Ви дуже такі міцні і йдете вперед, і це дуже добре. Тому нехай все справджується з гарним настроєм, з таким почином, як у вас, все буде добре. Ну, а ми всім вам бажаємо щастя, хочемо, щоб ви і надалі залишалися собою, звичайно, як наші гості. Ну, і дивились телеканал «Відкритий». Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.